Закладений ніс, Хюмер деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер деконгестант. Шон Белл, віце-маршал королівських ВПС Великої Британії у відставці і військовий аналітик Sky News. Вітаю в нашій програмі, Шоне. Даніель, завжди радий бути з вами. Володимир Путін руйнує власну країну, не укладаючи угоду щодо України, заявив президент США Дональд Трамп. Він також каже, що для Володимира Путіна все стане лише гірше, якщо він не зупинить війну. Чи вважаєте ви нещодавні погрози Дональда Трампа на адресу Володимира Путіна важливим поворотним моментом у позиції Трампа щодо Росії? Так, це цікаво, Даніелю, тому що президент Трамп перед виборами заявив, що зупинить війну в Україні протягом 24 годин. Хоча ніхто не очікував, що він це зробить, а його команда зараз каже, що на це піде 100 днів. Але цікаво подивитися, який вплив і владу зараз має президент Трамп, щоб покласти край війні. Одна з речей, яку я зазвичай бачу як військовий, полягає в тому, що війни закінчуються лише тоді, коли одна сторона виграє, інша сторона програє або обидві сторони зайшли в глухий кут і бачать вигоду в тому, щоб зупинитися. Це незрозуміло в цій війні, і на даний момент Росія, схоже, має успіх у боях на Донбасі, і тому що саме може зробити Дональд Трамп, щоб переконати Володимира Путіна припинити війну. І я думаю, що ми вже бачимо, що президент Трамп зробив низку заяв за останні 7 днів. Ми можемо проаналізувати деякі з них, але в кінцевому підсумку все ще далеко не ясно, як Трамп може насправді вплинути і закінчити цю війну. Також Трамп каже, цитую, «Ми можемо зробити це легким або важким шляхом, а легкий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду». Яким може бути важкий шлях для Володимира Путіна? Президент Трамп натякнув на те, що він може застосувати більше санкцій, набагато жорсткіші санкції проти Росії. Він не припускав, що Америка може вступити у війну. Я думаю, що це було б найцікавішим варіантом, тому що, відверто кажучи, такі люди, як Путін, поважають лише силу. І я підозрюю, що Росія вже звикла до санкцій. Як військовий, я завжди дещо скептично ставлюся до того, наскільки ефективними можуть бути санкції, особливо для такої країни, як Росія, яка має величезні запаси нафти та газу, що генерує багато грошей. І хоча Захід, можливо, не купує їх безпосередньо в Росії, Росія все ще експортує свою нафту та газ. Однакова кількість нафти і газу видобувається в усьому світі і споживається. Тож Росія все ще отримує від цього фінансову вигоду. Незрозуміло, до чого саме призведуть санкції. Я думаю, що президент Трамп також має батіг і пряник, іншими словами. Він обдумує, як може переконати Володимира Путіна почати переговори. І одним з пряників було те, що він говорив про НАТО. Він сказав, що розуміє, чому НАТО не має бути варіантом для України. І що цікаво, я думаю, як військовий аналітик, це те, що коли в холодній війні, гадаю, це був 1962 рік, колишній Радянський Союз розмістив ракети прямо на кордоні з Америкою, Карибська криза, як її називали. Америка була дуже незадоволена тим, що сталося. Тому не повинно бути великим сюрпризом, що з наближенням НАТО до кордону, потенційно Росії вздовж кордону з Україною. Це те, що Володимиру Путіну не подобається. І я думаю, що було цікаво почути, як Трамп став на бік президента Путіна, щоб визнати, що це викликає занепокоєння. Іншими словами, це був дещо інший підхід, який мав на меті переконати Путіна вступити в переговори, але також він дав зрозуміти, що якщо він цього не зробить, то все може стати набагато гірше. Що означає з вашої точки зору ця цікава заява Дональда Трампа щодо НАТО? Знову ж таки, я думаю, що ми з вами вже говорили раніше, що членство в НАТО було б дуже бажаним для України. На практиці дуже важко уявити, як це може статися найближчим часом, особливо з великою частиною України, окупованою Росією.
Дуже важко уявити, як це працюватиме. Отже, хоча президент Байден дуже чітко дав зрозуміти, що хоче дати можливість Україні приєднатися до НАТО, те, що робить президент Трамп, він веде іншу розмову. Він визнає занепокоєння Володимира Путіна і тому варіант НАТО не буде обговорюватися. Я думаю, що ми взагалі нічого не чули від вашого президента в цьому контексті. Тому що президент Зеленський у минулому дуже чітко дав зрозуміти, що у разі якщо йому, можливо, доведеться поступитися територією, тоді безпека для решти України є абсолютно життєво важливою. Він регулярно цитує Будапештський меморандум 1994 року, коли Україні запропонували певні гарантії її суверенітету, а через 20 років Росія порушила умови угоди. Отже, президента Зеленського не влаштує жодна усна домовленість чи підписаний папірець. Він захоче побачити щось відчутне. Він захоче, щоб західні країни взяли на себе зобов'язання захищати Україну, тому що в іншому випадку існує очевидна небезпека. Росія вже 300 років є агресором для України. Чому це має припинитися зараз, якщо Захід не втрутиться і не допоможе? Чи означає це пряме військове втручання в Україну? І чи вважаєте ви, що лише розгортання військ США в Україні може справді змусити Володимира Путіна вести переговори для врегулювання війни? Я думаю, що питання військової інтервенції є захоплюючим, Даніелю. З моєї точки зору, Захід зробив достатньо, щоб допомогти Україні вести боротьбу, але недостатньо, щоб допомогти їй перемогти. Я цілком переконаний, що якщо Захід втрутиться військовим шляхом зі своєю військовою перевагою, яка на порядок більша, ніж у Росії, то Росію зупинили б за одну мить. Питання в тому, чи є в Америки бажання це робити. І це цілком зрозуміло. Президент Трамп вже заявив, що між Америкою і європейським континентом є Великий океан. Зараз в центрі уваги Америки – Китай, і Трамп вважає, що Європа має бути зосереджена на Росії. НАТО, очевидно, це багато країн, але багато з цих країн не сплачують свої 2% ВВП на оборону. Трамп дуже чітко дав зрозуміти, що Європа повинна активізуватися і взяти на себе відповідальність за Україну у її війні проти Росії. Тому я думаю, що дуже малоймовірно, що ми побачимо американських солдат в Україні. Але я був у Європі в Європейському парламенті лише днями, і цілком очевидно, що Європа почувається набагато ближче до цієї битви, ніж Америка. І я підозрюю, що Європа може зробити більше, щоб спробувати зупинити просування Росії та потенційно вступити у боротьбу, якщо Путін продовжить цю війну. Чи означає це, що миротворчі сили ЄС можуть відіграти ключовий фактор у мирному врегулюванні війни в Україні? Що ви думаєте про таку ідею? Чи ви думаєте, що лише пряме розгортання військ може вирішити проблему? Проблема в тому, що я переконаний, що президент Путін знав, коли вторгся в Україну. Його стратегічний ризик полягав в тому, що якщо Захід втрутився би, він зазнав би поразки, якщо б це відбулося. І саме тому на кожному кроці Володимир Путін погрожував Заходу. Він погрожує ядерною війною. Він погрожував Заходу ескалацією, хоча насправді все, що вони робили, це лише відповідали на дії Володимира Путіна. Путін чудово знає, що якщо Захід захоче втрутитися військовим шляхом, Путін програє. Зараз Європа поки що, через політичне керівництво, не має бажання для цього. Давайте будемо відвертими. Україна не є членом НАТО, і тому не має жодних зобов'язань брати безпосередню участь у війні. Але я знаю, що у мене є кілька колег у Європі, це військові, і вони дедалі більше відчувають дискомфорт від того, що просто використовуються санкції та політична риторика, аби зупинити Володимира Путіна. Вони знають, що єдина сила, з якою Путін рахується, це сила військових, тому що він знає, що немає на це відповіді. Чи вистачить у політичних лідерів сміливості вступити у військову боротьбу, ще належить з'ясувати. Але з кожним днем мої колеги в Польщі, в Естонії,
Латвії, Литві, Німеччині все більше нервують з приводу того, що може бути в майбутньому. І це наближає їх до потенційного рішення про розгляд питання про військову участь у цій боротьбі. Тобто ви впевнені, що лише військові варіанти, лише військове втручання Заходу може переконати Володимира Путіна врегулювати війну, погодитися з пропозицією про припинення вогню. Це залежить, Даніелю, від того, що, на вашу думку, є кінцевою метою Володимира Путіна в цій війні. Коли я востаннє відвідував Україну кілька місяців тому, ваші колеги чітко дали зрозуміти, що путінська Росія вже 300 років воює з Україною і намагається знищити її мову, культуру, людей, інфраструктуру, церкви, все. І тому дуже важко уявити, що Путін зупиниться лише тому, що у нього є сухопутний міст до Криму. Майже напевно більшість українців, ймовірно, стверджуватимуть, що він переведе подих, а потім буде готовий знову напасти. Я думаю, справедливо буде сказати, що Росія не очікувала, що вона не візьме Україну за лічені дні. Якщо згадати лютий 2022 року, і Росія заплатила величезну ціну за те, що вона захопила. Вона майже напевно не в змозі продовжувати цю боротьбу в найближчій перспективі. Тож певна пауза, чи то припинення вогню, чи припинення бойових дій, ймовірно, зараз також влаштовує Росію. Мене непокоїть те, що вони можуть влаштувати у найближчій перспективі, а не в довгостроковій. І тому в довгостроковій перспективі потрібно щось робити, щоб захистити Україну, захистити українців і зупинити Росію в цій боротьбі через кілька років. Азад, що може бути ключовим для того, щоб Росія знову не вторглася в Україну в майбутньому після, наприклад, угоди про припинення вогню, розгортання військ США чи Європи в Україні. Даніелю, обговорювалося багато різних варіантів, включаючи присутність сил Організації Об'єднаних Націй на місцях. Я трохи скептично до цього ставлюся. Сили Організації Об'єднаних Націй є політичним інструментом. Вони не завжди такі ефективні у військовому плані. Тому, я вважаю, ми повинні бути дуже обережними, якщо будуть розгорнуті сили ООН, а Росія вирішить знову наступати, це серйозно підірве довіру до ООН і Заходу. Я думаю, що набагато більш вірогідними будуть деякі двосторонні або тристоронні військові домовленості з Україною і, можливо, із Заходом. Будь-то Америка, Велика Британія, Франція, Польща, інші країни, які ведуть свої сили в Україну. Тоді напад на Україну буде нападом і на ці сили. І це змусило би Путіна сумніватися в тому, чи варто йти на такий ризик, адже можна більше втратити тоді, ніж отримати. Моє занепокоєння, звичайно, у всьому цьому полягає в тому, що ми рухаємося до певної форми потенційних переговорів. І якщо це станеться, дуже важко уявити, що Росія не вийде з цього з частиною території, захоплених в Україні, і Путін продасть це як перемогу. Це буде сприйнято як перемога Китаю, Північної Кореї, Ірану. І це матиме неймовірно важкі наслідки для нашої глобальної національної безпеки. Тому я не зовсім впевнений, що мирні переговори, за допомогою яких президент Путін здобуде перемогу, заслуговують на довіру. Але, на жаль, схоже, що ми рухаємося цим шляхом. Зрештою, саме президент Зеленський має вирішити майбутнє України. Просто на даний момент це виглядає не дуже добре з точки зору варіантів вибору. Також європейські чиновники закликають адміністрацію Трампа направити кілька тисяч військовослужбовців до складу миротворчих сил в Україні у разі припинення вогню. Однак, за даними Bloomberg, лише американська військова присутність зробить цю миротворчу місію надійною. Яка ваша реакція на це? І чи вірите ви, що лише військова присутність США зробить цю місію надійною? Я думаю, що тут є кілька питань, Даніелю. Гадаю, що американська присутність на місцях була б дуже потужним стримуючим фактором для президента Путіна. На жаль, я не думаю, що це узгоджується з тим, що говорить Трамп. Він дуже критично ставився до НАТО.
Він дуже критикував країни в НАТО, які вважають, що вони можуть просто ховатися під парасолькою безпеки, яку забезпечує НАТО, але не платити своє. І тому він хоче заохотити європейські країни НАТО активізуватися не лише грошима, а й військовим потенціалом та обладнанням на місцях. Тому я підозрюю, що він не розглядатиме Україну як американську проблему. Він розглядатиме це як чудовий приклад європейського виклику і тому докладатиме всіх зусиль не лише для того, щоб європейські країни втрутилися і знайшли рішення, але й використали це як каталізатор для збільшення витрат на оборону в усій Європі. Ви знаєте, що він зараз прагне добитися рівня 5% ВВП для країн НАТО. Раніше НАТО встановлювало рівень у 2%, і все ще є третина країн НАТО, які не можуть досягти цієї низької планки. Якщо вона зросте до 3, 4 чи 5%, чого прагне досягти Америка, це, безумовно, забезпечить Заходу більш потужне військове стримування. Але чи є у цих політиків бажання до цього на даний момент, нам доведеться почекати і подивитися. Розглянемо також Володимира Путіна та Кремль. Російський диктатор Путін вважає, що досяг ключових цілей у війні проти України, повідомляє Reuters. Однак Путін розчарований станом російської економіки. Тим часом російська еліта стає все більш прихильною до мирного врегулювання війни в Україні, вважають джерела Reuters. Чи не вважаєте ви, що ці події можуть свідчити про готовність Росії врегулювати війну, домовитися про припинення вогню? Даніелю, це може бути правдою, але це більше схоже на надію, ніж на очікування. Як ми вже говорили раніше, я думаю, що санкції впливають на економіку Росії. Немає жодних сумнівів у тому, що інфляційний тиск посилюється. Я думаю, що зараз це близько 30% видатків на оборону, що це не є стійкою моделлю для Росії. Однак, якби ви були на його місці, або якби я поставив себе на місце Путіна, я б зараз дуже сильно наполягав на тому, щоби бути у дуже сильній позиції. Ось чому я вважаю, що, попри зиму, попри відсутність заростей для укриття і попри складність риття окопів у мерзлій землі, це все одно має значення. І традиційно Росія не переходила в наступ взимку. Цієї зими вони дуже сильно тиснуть, незважаючи на втрати. Все це, схоже, вказує на те, що Росія намагається зайняти якомога сильнішу позицію до цих переговорів. Я думаю, що це також послідовно. Якщо ви пам'ятаєте, українці влаштували вторгнення в Курську область. І хоча зараз Україну витіснили зі значної частини цього анклаву, вона все ще має дуже надійну військову присутність. І я думаю, що Путін докладає всіх зусиль на Донбасі, намагаючись змусити Україну вивести свої війська звідти. Росія також використовує сили Північної Кореї в Курській області, щоб підтримати російські зусилля. Але Україна тримається міцно. Вона все ще має надійну оборону, і тому виглядає ймовірним, якщо ми дійдемо до якихось переговорів про те, що Україна утримує частину території в Росії, це також може стати корисною розмінною монетою. Але повернімося до вашого центрального питання, чи вважаємо ми, що тиск, що посилюється на Путіна, змусить його сісти за стіл переговорів? Я так не думаю. Чи будуть вони певним фактором? Я не сумніваюся, що він хотів би, щоб війна закінчилася. І він не знає, наскільки потужною є його підтримка в Росії, тому що він контролює всі ЗМІ. Але цілком очевидно, що олігархи, генерали там, де знаходиться реальна влада, не можуть бути задоволені тим, як йдеться війна. Вони не можуть бути задоволені різними санкціями, вони не можуть жити своїм життям і насолоджуватися своїм багатством. Безсумнівно, тиск на Путіна зростає, але чи прорветься тріщина дамбу в найближчий день, тиждень, місяці або роки, дуже важко сказати. Також президент США Дональд Трамп заявляє, що президент України Володимир Зеленський хоче укласти угоду, але Трамп не дуже впевнений у тому, чи захоче Путін її укладати. Чому, з вашої точки зору, такий акцент робиться на готовності президента Зеленського врегулювати війну, щоб укласти угоду? Я думаю, що ми повинні бути обережними, Даніелю.
Президент Трамп заробив свої статки на укладанні угод, вас наймають на роботу, вас звільняють. Він заробив свої статки на нерухомості і знає, що угода має відбутися. Це те, що він робить з американською зовнішньою політикою. Він робить це багатьма заявами, що привертають увагу, та деякими указами, які підписав у перший тиждень свого перебування на посаді. Фактично він каже, що ця війна нікому не на користь. Нам потрібно покласти їй край. Занепокоєння полягає в тому, що, звичайно, Трамп хоче припинити війну в Україні, хоче мати це досягнення у своєму резюме. Проблема в тому, що якщо ви не вирішите глибинні проблеми, іншими словами, не створите безпеку для України в довгостроковій перспективі, не дасте зрозуміти, що Путін не винагороджений за ці амбіції, то небезпека полягає в тому, що далі. Ми навіть не говорили про Білорусь, але це ще одна країна, в якій Росія поступово захоплює контроль. Вона не нападала у військовому плані, але тепер вона міцно увійшла в цю країну, і майже напевно це буде наступний приз, яким президент Путін ефективно скористається. Це не початок кінця для України. Це схоже на кінець початку. Що потрібно президенту США Дональду Трампу, щоб допомогти Україні вести переговори з Росією з позиції сили? Я думаю, це залежить від того, якою має бути позиція сили. Як військовий, я не вірю, що санкції вирішать цю проблему. Я думаю, що президент Путін повинен думати, що він сильно постраждає, якщо продовжуватиме. І єдиний спосіб зробити це – вести війська в Україну. Західна авіація буде першим очевидним вибором, оскільки вона абсолютно домінуватиме над Росією. У Росії не було б на це відповіді. І Україна чудово справляється, але дуже важко вести сучасну війну без прикриття з повітря, якого вона не має. Тому я вважаю, що якщо президент Трамп дійсно хоче покласти край цій війні і змусити президента Путіна сісти за стіл переговорів, військове втручання – це шлях до цього. Чи готовий він погрожувати цим чи ні, було б цікаво подивитися, що скажуть його радники. Я не бачу в Америці зараз бажання до вступу у війну в Україні. Але, зрештою, єдина мова, яку розуміє президент Путін, це мова військової загрози. Тобто, мені здається, Захід має вести свої сили до України. Путін може зупинитися, тому що йому це вигідно, але чи дійсно це зупинить його повторний напад – це вже інше питання. Тобто ви впевнені, що лише укриття неба західними силами допоможе Україні вести переговори з Росією з позиції сили? Я не кажу, що це єдиний шлях. Я дуже сподіваюся, що президента Путіна посадять за стіл переговорів без застосування будь-якої сили. Але мене непокоїть те, що якщо ви подивитеся на це з переговорної позиції, президенту Зеленському, схоже, не дуже цікаво зіграти на цих переговорах, тоді як президент Путін, схоже, тримає більшість тузів у своїх руках. І тому, як створити трохи більше балансу, щоб були змістовні переговори, де обидві сторони йдуть на компроміси і врешті-решт забезпечується мир. Я не думаю, що це може відбутися без військового втручання. І закриття неба – це, мабуть, найменший ризик, але найочевидніший спосіб зробити це. А який, на вашу думку, може бути найбільш ризикований варіант? Якщо, наприклад, Дональд Трамп піде ва-банк і скаже, що хотів би, щоб Україна насправді виграла цю війну. Я не впевнений, що є такий ризик. Зрештою, ризик, про який люди постійно говорять, це загроза початку ядерної війни. І я дуже впевнений, що це не на столі. Люди вже забули, а я служив в армії в часи Холодної війни. Ми жили під загрозою ядерної війни. Це огидно. Ядерна зброя жахлива, але саме її існування означає, що вона буде взаємно застосована, якщо хтось застосує ядерну зброю. Тому я впевнений, що Росія нічого не отримає, спровокувавши ядерну війну. Те, що Захід повинен зробити, це відповідати Путіну, і тому я думаю, що хоча це, безсумнівно, викличе ескалацію, я впевнений, що якщо ви не будете дуже агресивно поводитися з такими людьми, як Путін, то ми знову матимемо повторення цієї проблеми. Просто уявіть собі, що подумають інші ядерні держави, такі як Іран, як Північна Корея, якщо Путін вийде переможцем з цього.
Якщо люди не готові протистояти йому жорстко, тоді ці країни можуть робити те, що їм подобається в усьому світі. Це зовсім не той світ, в якому мені комфортно було би жити. Нам потрібно бути рішучими. Ми повинні бути в змозі протистояти таким негідникам, як Путін. І єдиний надійний спосіб – це військове втручання. Я сподіваюся, що це те, що стоїть на столі, тому що в іншому випадку я боюся, що президент Путін зробить паузу, відновиться, і через кілька років він повернеться знову. З вашої точки зору, навіть якщо Захід вступить у боротьбу в Україні, Володимир Путін не застосує жодного виду ядерної зброї. Я думаю, що Путін буде абсолютно дурним, якщо спровокує ядерну війну, в якій, як він знає, він не може перемогти. Путін турбується лише про свою спадщину. Вся справа в тому, щоб знову відновити російську велич. Якщо Росія зрівняє Москву з землею, його спадщина буде жахливою. Я твердо переконаний, що він зробить багато загрозливих дій, але вся передумова ядерної зброї полягає в тому, що жодна зі сторін не виграє. Президент Путін – це той, хто вторгся в Україну. Президент Путін несе відповідальність за сотні тисяч втрачених життів і за мільйони людей, які були переселені. Ми дозволили йому розкіш вірити, що він невразливий для нападу. Ми повинні виправити це, якщо хочемо зупинити це в майбутньому. Розглянемо також позицію Росії в Сирії. Так, згідно з останніми повідомленнями, новий уряд Сирії припинив 50-річний контроль Росією військово-морської бази в Тартусі, змусивши російський флот евакуювати свій флот і військовий персонал. Як ви оцінюєте такий розвиток подій і як це може вплинути на позицію Росії в усьому світі та під час переговорів між Україною та Росією? Так, у нас немає часу, щоб вдаватися в подробиці ситуації в Сирії, але немає жодних сумнівів у тому, що російські війська допомагали утримувати Асада при владі протягом багатьох років. Російські повітряні сили особливо активно бомбардували солдатів на землі, тим самим усунувши загрозу з їхнього боку. Тому з новою адміністрацією в Сирії не є сюрпризом те, що Росію викинули звідти. Я думаю, що цікавим було, звичайно, те, що повстання відбулося в той час, коли там були сили Хезболли, які зазвичай пішли б на допомогу Асаду. Вони також сильно постраждали від боротьби з Ізраїлем. Таким чином, це був свого роду випадок опортунізму, і він показав, наскільки слабо проявили себе російські війська і наскільки все може змінитися дуже швидко. Росія любить створювати лихо по всьому світу, підбурюючи до повстань лише для того, щоб викликати проблеми в усьому світі на підтримку власних планів. Я думаю, що це був цікавий тривожний дзвіночок для Росії, і він буде дуже гострим. Це ще одна причина закінчити війну в Україні найближчим часом, щоб консолідуватися, зализати рани та вирішити подальші дії. Розглянемо також зовнішню політику США. Дональд Трамп серйозно налаштований взяти під контроль Гренландію, і, згідно з виданням Financial Times, між Трампом і прем'єр-міністром Данії відбувся дійсно цікавий телефонний дзвінок. Зі стратегічної точки зору, чи зробить Гренландія армію США та вплив США у світі потужнішими? Я думаю, Даніелю, треба подивитися на географію. Найкоротша відстань між Америкою і Росією проходить через Гренландію. І тому в Гренландії є військова база США, яка забезпечує раннє попередження про російські ракети, що прилітають там над полюсом. Крім того, в Гренландії багато природних ресурсів, і хоча Данія фактично володіє Гренландією, самі гренландці, яких не так багато, не змогли б забезпечити оборону, якби Росія, Китай або хтось інший вирішили вторгнутися до них. І ця країна має стратегічно важливе значення не лише для Америки, а й для безпеки Заходу. Хоча я не думаю, що президент Трамп збирається вторгнутися, це підкреслює, наскільки важливим є цей регіон.
Даніелю, ми сьогодні багато говорили про Трампа. Одна з речей, в якій, на мою думку, він дуже добре розбирається, це риторика, яка не завжди відповідає реальності. І я думаю, що це ще одна сфера, де він говорив про Панамський канал і погрожував, що збирається захопити його потенційно військовою силою. Історично цей канал спочатку запустила Франція, але в основному проект провалився, тому що він був дуже величезним. Америка взялася за нього в 1914 році і керувала ним до 1977 року, а потім передали на 20 років управління Панамським каналом Панамі. Але, звичайно, з тих пір плата за проходження через цю протоку зросла. Середня вартість за корабель зараз $50 тисяч. Президент Трамп сказав: «Зачекайте хвилинку, ми його збудували, ми заплатили, ми запустили його і передали вам. А тепер ви стягуєте з нас $50 тисяч за кожен перетин каналу, і Китай втручається, щоб це працювало». Ні, так не може бути. І він погрожує, аби посилити позиції до переговорів. Так само, як з Гренландією, навколо Трампа багато риторики. Давайте подивимося, як це поступово сформується в політику, тому що одна справа про це говорити, зовсім інше – щось робити. Також деякі військові експерти припускають, що отримання Гренландії для США було б дійсно вигідним, наприклад, для перехоплення міжконтинентальних балістичних ракет Росії у разі їх запуску. Що ви думаєте з цього приводу? Чи згодні ви з такою логікою? Як я вже сказав, Даніелю, у США є база в Гренландії, яка відстежує ракети, що надходять з Росії, тому що найкоротша відстань від Росії до Америки проходить над вершиною Гренландії. І ми бачили, що багато західних країн насправді не зосереджувалися на балістичних ракетах великої дальності, як на загрозах ще із часів Холодної війни. Але, звичайно, Росія регулярно запускає їх по Україні, а Іран запустив цілу купу по Ізраїлю. І раптом це підвищило обізнаність усіх країн про те, яка їхня здатність виявляти, відстежувати та знищувати цю зброю великої дальності. Знаєте, я звертаюся до вас зараз зі Сполученого Королівства. Хоча у нас є радіолокаційні установки, раніше у нас були ракетні системи, такі як Bloodhound, які були доступні для знищення таких ракет. Сьогодні у нас немає цієї оборони, тому що ми не інвестували в неї, тому що не думали, що це реальна загроза для нашої країни. Я думаю, що атаки за останні кілька десятиліть продемонстрували зростання загроз для всіх наших країн, що ми повинні усвідомлювати, що балістичні ракети великої дальності можуть завдати великої шкоди, і тому потрібно вести підготовку не тільки для їх виявлення, але й для їх відстеження та знищення. І саме тому такі регіони, як Гренландія, є такими важливими. Дякую, Шоне, за ваш час і за підтримку України. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Дуже дякую.